Повідомлення про підозру та зняття депутатської недоторканності з народної депутатки Софії Федини. Державне бюро розслідувань скерувало до Генпрокуратури відповідний проект. Все через висловлювання у скандальній відеотрансляції, коли нардепка від Європейської солідарності та народна героїня України Маруся Звіробій розкритикували розведення військ і натякнули, що на передовій поруч із Зеленським може вибухнути граната. Після цього проти обох жінок відкрили кримінальне провадження через заклики до вбивства президента. Товариш президент, таке враження, що думає, що він безсмертний. Думати, це злочин? Боягузи безсмертний. Раз це слово таке небезпечне, що вживати його злочин, пропоную в офіційному порядку заборонити вжиток слова «безсмертний». Написала на своїй сторінці у Фейсбук Софія Федина.